День добрий, новини на ЮА Чернігів. Студії з вами я, Олександра Денисенко. Схрон боєприпасів вчора ввечері виявила поліція у покинутому будинку в селі Хомини Ніжинського району. За словами речника поліції області Сергія Бриля, схованку виявили в рамках проведення операції «Зброя та вибухівка». Три гранати, чотири. В ході огляду схованки поліція виявила та вилучила три ручні гранати осколкові F1, також одну гранату РГД-5, запал до гранати близько 120 набоїв різних калібрів до нарізної армійської зброї, а також саморобний вибуховий пристрій, який в подальшому вибухотехніки знешкодили на місці. Схрон у підлозі нежитлової будівлі облаштував раніше судимий житель сусіднього району. Чоловіка заарештували, зараз він перебуває в слідчому ізоляторі. За незаконне поводження зі зброєю йому загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Як одягнути протигаз, погасити пожежу, кинути рятувальний круг та зробити непрямий масаж серця? Цьому чернігівські рятувальники навчали школярів вчора ввечері в обласному палаці дітей та юнацтва. Наталія Гоман бачила. Два, три, одягаємо. Давай. Давай. Поможе команда. Чернігівські школярі проміряють протигази. Рятувальники розповідають їм, як це зробити швидко і правильно. Такі навчання надзвичайники проводять щорічно до Дня рятувальника. Буде у нас тут локації, зокрема представлені пожежно-рятувальне відділення, безпосередньо ті співробітники, які виїжджають на гасіння пожеж та ліквідацію наслідків інших надзвичайних подій. Буде працювати група піротехнічних робіт та підводного розмінування, фахівці навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності, обласна водолазна рятувальна станція, фахівці центру медичної допомоги, а також психологи обласного управління ДСН. Ця маска повнолісова, вона більш надіжна, на глибині можна нормально. Где-то 30 кг. Сделали один примерно пристрелочный, второй пристрелочный и не спеша взяли и кинули, выпустили. Я була на станції під номером 5, там нам розповідали про костюми водолазів. Ми міряли маски, питали, як правильно купатися, де потрібно дійсно плавати. Ці речі не можна брати до рук і чіпати, де б їх не знайшли. Рятувальники розповідають дітям, що робити, якщо вони випадково на вулиці, у лісі чи на городі побачили щось подібне. Одразу дзвонити до поліції чи пожежників, а місце знахідки позначити яскравою стрічкою чи звичайним пакетом на палиці. Так вибухонебезпечний предмет швидше знайдуть і знешкодять. Для дітей проводяться такі заходи, щоб вони розуміли поводження з вибухонебезпечними предметами, що їх не можна ні в якому разі при виявленні чіпати. Діти розрізняють, що таке ручні гранати, що таке набої, артснаряди, мінометні міни, протитанкові, протипіхотні міни. Правда, не всі, але для того ми проводимо ці заходи, щоб вони розуміли і знали. Много чого узнав, як спасати чоловіка, противогаз, машина пожарна працює. Масаж серця. Спасав чоловіка, як правильно спасався чоловік. Наталія Гоман, Костянтин Сіліченко. Новини на ЮА Чернігів. До старту нового сезону готується жіноча волейбольна команда «Університет ШВСМ». Перша гра цього сезону відбудеться завтра з командою «Хімік» з Южного Одеської області, яка є діючим чемпіоном жіночої суперліги. Наша знімальна група була на тренуванні команди. Як готуються чернігівські волейболістки до старту нового сезону, дивіться в сюжеті Лілія Мельник. Сейчас работаем больше как над физической подготовкой, потому что еще, в принципе, к началу сезона даже физически не совсем готовы. Но мы уже на пути как бы и к техническим элементам больше готовимся.
Дівчата з волейбольного клубу «Університет ШВСМ» готуються до першої гри нового сезону. 14 вересня вони зустрінуться із командою «Хімік» з Южного. «Хімік» – діючий чемпіон жіночої суперліги. З «Хіміком» нам тяжело буде боротися, але ми настроєні дуже серйозно і хочемо максимально показати свій найкращий результат і не тратити, не економити сили. Чернігівська команда у новому сезоні виступатиме майже в тому ж складі. Зараз на перегляді у тренера два нових гравця. Проблема багатьох команд в Україні – це зберігати состав. В принципі, на 99% нам вдалося зберігати состав. Особих новичків, скажімо так, зовсім новеньких, молодих в цьому році у нас приходу нету. Но надіємося на двох ігроків вже з другого року. Студенток второго курса, то есть будем подключать их больше к команде. Мы ставим максимальные задачи – выиграть, победить. Но если реально смотреть на состав участвующих команд, на состав команд Суперлиги, то, конечно, основной задачей по ходу сезона будет первая задача – это постараться попасть в четверку. Лілія Мельник, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів. Це поки що всі новини. Більше розкажемо о 5 вечора. Не пропустіть. Хорошого всім дня і до зустрічі.